Земле рідна, мозок мій світліє, і душа ніжнішою стає. Як твої сподіванки і мрії у життя вливається моє. Я живу тобою і для тебе. Вийшов з тебе, в тебе прийду. Під твоїм високочолим небом гартував я душу молоду. Хто тебе любов'ю обікраде? Хто твої турботи обмене? Хай його земне тяжіння зрадить і з прокляттям безвість проковтне.